Дональда Трампа, в принципі, проблеми із куполами, бо Путін живе під куполами. Наші куполи, як ми дізналися із попереднього коментаря, інтерв'ю, всі розбиті і десь там лежать на боку, тому що не існує українських міст, всі вони розбиті. Але ми розуміємо, що кожен із кандидатів, він працює на антитезі. Один говорить про те, що не можна здаватися, бо Путін буде рухатися далі. Другий каже, та зачекайте, я зараз йому подзвоню, я, звісно, все вирішу. На кону без перебільшення, зокрема, і якщо не доля нашої України, то допомога. То чиїм словам ви більше вірите? В чию силу переконання? Камали Харріс чи Дональда Трампа? Насправді, тут немає жодним словом віри. Я поясню логіку. Трамп говорить нібито про минуле, те, що він колись заявляв конкретно Путіну. Ну, але ж знову ж таки, у Трампа був шикарний шанс завершити цю війну, яка розпочалася в 2014 році, а не в 2022 році. Путін постійно тоді, під час президентства Трампа, він, звичайно, ну, там було загравання, знаєте, як кошки-мишки, грубо кажучи. Ну, але тим не менш, за першого президентства Трампа, хоча ситуація дійсно на фронті тоді, вона була, ну, вона йшла якраз до зменшення активності, але ж за рахунок в тому числі і дипломатії загальної. І Київ на це працював, ми дуже багато пам'ятаємо. Але в той же час тоді і про Крим забув. Що, до речі, теж питання до Америки. Бо якраз Америка з 2014 року казала, що не чіпайте Крим, все буде нормально, все ніяких Барак проблем. Барак Обама на Гаваї відпустку поїхав. Ну і Барак Обама тоді. Ну, його а єдине, що тоді Трамп казав, це Обама віддав Крим. А сам палець у палець не вдарив, щоб цей Крим повернути. Що стосується Камали Харріс, все рівно в неї не вистачає конкретики. Щодо от якраз майбутньої підтримки України, я підтримую її слова про тверду підтримку нашої держави. Підтримую те, що вона каже, що війна має завершитися саме так, як Україна це бачить. Це правильні слова. Але водночас, коли ми презентуємо план перемоги, де в тому числі йде, наприклад, питання про НАТО, про запрошення до НАТО, ми бачимо, що Камала Харріс максимально уникає це питання. Тобто це зрозуміло з точки зору якраз майбутніх виборів, бо як тільки вона конкретизує, Трамп одразу буде її контратакувати темою, що, знову ж таки, Камала нібито підтримує війну. Але для нас зараз найголовніше, щоб все ж таки жоден із кандидатів не побачив для себе вікно можливостей, яке буде абсолютно невигідне Україні. Тобто ми маємо так продукувати і запрограмувати відповідні рамки, що єдине, що зможе зробити відповідно глава Білого Дому наступний, це дійсно далі підтримувати Україну і посилювати цю підтримку. Якщо говорити у розрізі бачення вступу України до НАТО, та як перший пункт, у тому числі і план перемоги Володимира Зеленського, то голова держави цьому питанню приділяє увагу. І серед іншого каже про Німеччину, що Німеччина, як наш союзник, та вона пом'якшила свою позицію щодо запрошення України в НАТО. Значить, от така цитата, їхня оцінка більш м'яка, ніж вона була раніше, але щодо запрошення зараз, про яке я вам говорю, вони бояться тематики НАТО Німеччина, що стосується реакції РФ. І саме так, тому я вважаю, що на їхню думку матиме вплив більший союз. Спілкувався з журналістами Володимир Зеленський, і тема НАТО, ясно, була одна з центральних. Ну, до речі, зверніть увагу, що немає мови про Сполучені Штати і їхню позицію зараз. Очевидно, що є певні сигнали, які дозволять говорити про позитивну перспективу в цьому питанні. Хоча, поки що, я це вважаю, ну, вкрай малоймовірним, об'єктивно. Ну, дивіться, вибачте, вчора і Олена згадувала абсолютно справедливо, що були в засобах масової інформації інсайти чи чутки обговорювалося, що Штати нібито консолідували на своєму рівні це рішення, і саме Німеччина от лишається, ну, не те, що останньо песимістично, а ключовим партнером, на якого треба здійснити отакі. Ну, грубо кажучи, у нас серед країн НАТО є п'ятірка, яку треба переконувати. Десь уже ми маємо певні результати неофіційно. Це Сполучені Штати. Я думаю, що Туреччина теж після візиту з Сибігі, відповідно, і зустрічі з Ердоганом, я думаю, що там просувається питання. По Словаччині ще 50 на 50, або публічно там позиція, що не можна Україну допускати до НАТО і так далі. Але ж питання ж про запрошення, а не про безпосередньо вступ, де має відбутися ратифікація в парламенті Словаччини.
От тому в нинішній і в такій ситуації, якщо ми переконаємо ще Німеччину, я думаю, що і Угорщину ми теж дотиснемо. Про запрошення я знову ж таки просто додам цитату ще від Зеленського. Вона важлива про запрошення саме. Друге, чому я наголошую на запрошення, тому що воно дається країні в міжнародно визнаних кордонах, і це для мене принципова річ отримати запрошення під час війни. Це не просто запрошення, а запрошена, поки війна ще не закінчиться. Можуть бути різні формати, сказав голова держави. Є нюанс. Жодна з країн НАТО не визнала територіальних змін. Вони всі 32 держави визнають нас в тих кордонах 13-го року. Тобто це якраз і показує, що коли, якщо нам навіть там, ну, наприклад, там до кінця року або там в першій половині наступного року дадуть запрошення, де юре тут жодних проблем не буде. Питання виключно, куди буде розповсюджуватись 5 стаття Вашингтонського договору. Отут питання, і очевидно, що це доведеться прописувати, що там територія, яка контролюється Києвом, можливо, там на таку-то дату і так далі. Але ж знову ж таки, якщо вступ до НАТО це віддалена перспектива, то тема запрошення, ми ж розуміємо, що це навіть Зеленський ж на цьому акцентував увагу, це декларація політична. Але, як на мене особисто, це не просто декларація, це фіксація стратегічної поразки Путіна. Тому що сам Путін прив'язав цю війну зараз до теми НАТО. Якщо нам дадуть запрошення, то що б не робив Путін, як би не там Північну Корею надсилав і так далі, все рівно у нього основна думка, щоб тут не було НАТО. Але якщо є запрошення, вже політично територія замаркована. Тобто дуже важливо зрозуміти, пане Ігорю, а що йде за цим запрошенням? Бо якщо це справді лишається просто фікція, а ми розуміємо, що і п'ята стаття, і все інше, це розповсюджується винятково і тільки після завершення всієї процедури вступу України в НАТО. Та це ратифікація національними парламентами і не тільки. Тобто має бути щось інше. Буквально цими днями міністри оборони Великої Сімки сказали про незворотній шлях України в НАТО. А що таке незворотній? Ну, уявімо собі, що, не дай Боже, Україна програє. Тут у нас змінюється влада, про що саме мріє Путін. Тут у нас змінюється курс і все. Все абсолютно зворотні. Та? Тобто має бути щось ще, окрім того, що нас туди запросили. Наприклад, те, що прописано в плані президента Зеленського, скоріше за все, це, наприклад, ракетні системи, які убезпечать, так, будуть захищати нашу країну. Але ж західні партнери не пішли і на соту частину від того, щоб в цьому сенсі просунутись. Папірець завжди програє озброєння. То як, власне, посередній такий план хоча б просунути? Що ще має сказати, зробити, натиснути, переконати Україна, щоб партнери показали Путіну свою серйозність через озброєння? По-перше, що стосується незворотності шляху, якщо, не дай Бог, тут щось відбудеться, як ви сказали, то очевидно буде сценарій, як зараз ЄС і Грузія, коли абсолютно зупинено. Це не означає, що розворот, але зупинка, тобто тотальна на цьому шляху. А тобто риторика може бути подібного формату. Але що стосується, наприклад, забезпечення гарантій безпеки нашій державі, а також запровадження необхідного інструментарію для стримування на нашій території. Чесно кажучи, я об'єктивно вважаю, що це найбільш нереалістичний пункт із всіх п'яти, які представлені у плані перемозі. Тому що дійсно у нас постійно бояться то інструкторів до нас направити, то, не дай Бог, збивати в нашому ж небі, в нашому небі російські ракети там з території Польщі, наприклад, чи Румунії, їхніми системами ППО. Найбільш реалістичним би варіантом було б насправді, якби ми мали реальну вже післявиборчу, але двопартійну більшість в Сполучених Штатах, проштовхувати тему все ж таки гарантії безпеки по типу Філіппін, Японії, Південної Кореї, Ізраїля на період до вступу в НАТО. Тобто політично ми вже маємо певний фундамент щодо цього, коли підписали безпекову угоду. Але там, ну, дуже багато, по-перше, розпливчатого. По-друге, ми ж розуміємо, що то не є реальними гарантіями безпеки підписана угода. Але ми б могли продовжити хід в тій стороні для того, щоб дійсно отримати необхідні важелі. От, для прикладу, якщо ми говоримо про системи стримування. Румунія, 16-й рік, відкрито базу по система. Зараз, от буквально, Польща, друга база. Правда, 8 років пройшло, але тим не менш, система ПРО розгортається. Що заважає зараз Україну долучити до цієї системи стримування? І ракети з Російської Федерації, і з Ірану так само можна було б перехоплювати на нашій території. І не лише. Наші аеродроми. Можна у нас розміщати РЛС. Загоризонтні. Можна
Та багато що можна насправді, що робити для того, щоб забезпечити неядерне стримування російського агресора. Нагадайте, будь ласка, якщо ви знаєте, пане Ігоря, а як працюють безпекові угоди, які ми уклали з більш ніж 20 країнами зараз? Ну, в якій частині вони вже працюють? Ну, вони працюють з точки зору, все ж таки там була фіксація намірів про продовження співпраці. Зі Сполученими Штатами можна сказати, що із останнього це дійсно підтвердження по PDA 5,5 мільярдів доларів, які зараз там, то там 425 мільйонів доларів. PDA – красивий акронім, розкажіть. Що стосується, грубо кажучи, президентських асигнувань. І до 20 січня наступного року ми ці 5,5 мільярдів доларів зможемо освоїти. І плюс 2,4 мільярди доларів по програмі USAI для посилення нашої системи ППО. Тобто туди будуть направлені кошти. Ну, це фактично, це є продовженням підписаних документів, але ну, фактично їхня основна роль – це фіксація політичної волі підтримки України до вступу в Альянс. Оце ж, власне, оце... В чому, в принципі, всі єдині? Ну, майже всі. Я не маю за дошки винашого Віктора Орбана, пана Фіцу. Там же ж майже, там, здається, майже 30 країн підписалося. Ну, 20 плюс точно. Так, це все об'єднано в Ukraine Compact, ще додатковий документ, але тим не менш. Якщо ми говоримо про реальні гарантії безпеки, треба йти набагато далі. І саме тут якраз цікава тема стосовно того, хто займе овальний кабінет, тому що ми можемо проштовхнути тему гарантій безпеки як питання забезпечення миру на нашій території. Тобто, як, з якої сторони акцент, який подати, так це можна і просунути в Сполучених Штатах. І це сприймуть, насправді, як виборці республіканців, так і демократів. Але питання ви виключно сказали, нашої дипломатичної політична сили. Політична воля була б там в овальному кабінеті. Ну, я ж про це і кажу. Ну, це важливий момент. Ти мене не питав, а я скажу теж, що ж несуть собою ці гарантії безпеки. Ти знаєш, як інколи в авто, я з великою повагою ставлюся до всіх традицій, але ставлять іконки. Розумієш, і от воно 50 на 50, спрацює чи не спрацює? От приблизно так ці гарантії безпеки, тому що ми знаємо, ми що... Ми люди віруючі. Ми люди дуже віруючі, тому ми так сильно довіряємо нашим партнерам, тому ми так сильно віримо в усе, що вони нам пропонують, кажуть і так далі. Але зрештою, пане Ігоре, завжди все впирається в те, а хто сказав кому, що Російська Федерація збирається спинятися? Ми будемо там трошки згодом говорити і про присутність північно-корейських військ, та, які треба аналізувати не тільки з точки зору, що вони будуть робити на території України проти нас, а ще й досвід, який вони тут отримують. Побачать війну, зрозуміють, як використовуються сучасні технології, повезуть це все в Північну Корею. І зараз точиться дискусія, наскільки є вирогідними зростають ризики війни на Корейську півострові. То, власне, Путін тільки підвищує ставки. А ви бачите готовність хоча б когось цьому реально протидіяти і протистояти? Ну, тут питання не когось протистояти, тут питання, як сприймаються дії Путіна і зростання його нинішніх дій, подальша ескалація. Всі кажуть, о, так він же ж дає сигнал, що хоче припинити війну. Ну, тут... Де цей сигнал? Ну, дивіться, як його, на що запілінгували? Ну, дійсно, ми маємо, якщо говорити, два сценарії. В перший сценарій вірять найбільше, що дійсно подальше зростання ескалації – це шлях до швидких перемовин, просто кожна із сторін робить собі сильну позицію. Що, власне, робить собі зараз і Путін? За рахунок більшої підтримки нової вісі зла. Коли навіть уже не лише там Північна Корея посилає своїх військовослужбовців до 12 тисяч, але і Китай прямо, там, за даними американців, вже дрони починає там надсилати, чи то гарпії, чи то що вони там їм надсилають. Другий сценарій – це, звичайно, що Путін використовує зараз таку фактичну обманку для того, щоб тиснути далі і реалізовувати план по поступовому поглинанню території України, так, як він собі бачив. Ну, зрозуміло, що ця війна носить екзистенційний характер. Але цього чогось не розуміють на Заході, абсолютно не розуміють. Вони чомусь думають, що це дійсно питання протистояння НАТО з, відповідно, Російською Федерацією. От втовкмачили в голову західним аналітикам і політикам цей меседж. Хоча, звичайно, це неправда, це певна обманка, ширма, за якою ховається просто бажання знищити українців.
Та я дивлюсь, що Північна Корея рухається вже далі. Тут є інформація, що не тільки сухопутні війська присутні на території Російської Федерації, а що Північна Корея ще й планує відправити пілотів для керування російськими літаками у війні проти України. Мова йде про те, що в Північної Кореї є російські літаки, відповідно, вони мають навчатися. Але це якраз от те, що ви згадували, пане Ігорю, до нас ніхто нікого не надсилає. Так хочеться сказати Еммануелю Макрону, так що? Ну ти ж обіцяв, та правда? Зараз і міністр закордонних справ Франції дає великі обіцянки. Вони завжди першими йдуть на ескалацію. Росія і її партнери. Вони завжди роблять перші кроки. То чого можна далі очікувати? Та? Це знову ж таки питання реакції, яка може бути. Зараз саміт БРІКС. Там теж збирається і посилюється вість зла, яка кидає виклик західному світу. Який буде наступний крок? Чи ми його чекаємо, як завжди, десь там в січні 25-го? Ні, ми його чекаємо після 5 листопада, хоч якийсь крок. Тому що все, що зараз не оголосили додатково, негативно впливає на американську кампанію. О, так. І оце ж головне, ми тепер маємо молитися на їхні вибори, щоб вони нарешті завершились. Але врешті-решт, ну ми ж розуміємо, що не просто так той же Шостін до нас приїздив. Тобто дійсно щось готується. Не те, що озвучено було там про пакет 400 мільйонів доларів, хоча пакет дійсно цікавий. І щодо і Хеймарсів, там, і Мардери, і, ну багато там цікавинок. Ну, але тим не менш, я думаю, що питання все-таки в посиленні підтримки України тільки в яку сторону. Я думаю, що не лише от та ж сама Німеччина, зараз її там треба переконувати, наприклад, в питанні запрошення України до Альянсу. Тема і далекобійної зброї теж зараз від неї дуже залежить, бо, очевидно, країни Заходу хочуть отримати колективне рішення в цьому питанні. Тобто, щоб і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція, і Великобританія спільно ухвалили відповідне рішення, і тоді ми зможемо застосовувати західну далекобійну зброю по території РФ. Це як один із етапів посилення нашої підтримки. Дійсно, завжди наші партнери роблять другий крок у відповідь на зростання ескалації від російського агресора.